на часі в ефірі. Вітаю вас. Далі про головні події дня. Допомога з-за кордону. Із Англії до Запоріжжя прибула машина швидкої, оснащена іноземним обладнанням. 4 дні у дорозі з Англії через Львів до Запоріжжя своїм ходом дісталася машина швидкої, оснащена іноземним обладнанням. Автомобіль придбали благодійники з-за кордону. Невдовзі швидку відправлять на передову надавати медичну допомогу нашим військовим. Також волонтери з-за кордону передали 2 тонни гуманітарної допомоги, зокрема медичні та гігієнічні засоби, продукти харчування та сухі пайки. Весь гумвантаж благодійники безоплатно роздадуть вимушеним переселенцям та українським військовим. За отриманням допомоги звертайтесь за телефоном, що ви бачите на екрані. Все ми роздаємо безплатно. Тобто, якщо комусь треба, звертайтесь там через соцсети, через телефони. Всі нас знають, благотворительний фонд «Україна в серці», звертайтесь. У нас йде робота щоденна, яка з перших днів. У нас це поставлено на поток. І ми і в Козак, в палаці, і тут у себе в офісі, і адресная помощь и в эпицентре на метро. Это как у нас каждый день, начиная от детей, заканчивая горячими обедами. Это ежедневная работа. В основном нам передали це по нашому рекомендації, по нашій це продукти харчування. Тому що, як ми вже сказали, да, кожного дня там ми піклуємося про людей, да, тобто готуємо там страви, да, свіжі, і так адресна допомога розноситься, да, то акцент був на продуктах харчування.